українському законодавстві є окремий закон про мову національних меншин і окремий закон про функціонування державної мови. І, власне, ухвалення цього законопроекту забезпечить знання і застосування державної мови посадовцями та тими, хто надає послуги. Не менше 90% української мови на загальноукраїнських каналах. Не менше 50% у нас газет і журналів українською мовою в пунктах розповсюдження. Не менше 50% у нас книжок українською мовою в книгарнях і видавництвах. Україномовну освіту. І я хочу нагадати вам, що були великі скарги перед тим, як ми приймали закон про квоти на радіо, на телебаченні, але результатів вся країна і весь світ побачили, які це дало розвиток для української пісні, для українського кіно. І сьогодні ми маємо змогу і самостійно, і з дітьми дивитися українські фільми. І тому я хотів би, щоб ми зняли усі страхи і всі міфи, які намагалися створити навколо цього закону. Дуже багато неправдивої, дуже багато маніпулятивної інформації звучить, особливо з російських засобів масової інформації, стосовно закону про українську мову. І я переконаний, що український парламент зможе під час обговорення і прав, і обговорення самого закону розвіяти ці міфи і зробити велику просвітницьку роботу і для українського суспільства, і для наших закордонних партнерів з приводу того, що закон про українську мову є сучасним, європейським, прогресивним законом, який не тільки впорядкує законодавчий вакуум, а який виконує зобов'язання перед поколіннями українців, які пройшли всі етапи русифікації, а сьогодні український парламент має можливість зробити цей важливий крок.